Ну, я став менеджером університету. Це все таланти. Всі ваші колеги, вони мають західне PhD. Сумасшедші рішення, трошки амбіційні рішення. Скоріш за все, вони кажуть, що їм складно вчитись. Я зрозумів, що мені є куди повертатись. Вони зазвичай кажуть, що це були найкращі роки їхнього життя. Всі університети б закрились. Студенти з'їздили в Італію, в Америку. Ну, я думаю, що ви знімали студентів, може, вони там краще знають, що вони кажуть. Я думаю, що по-чесному студенти кажуть дуже різно, але важливо думати ще, що вони кажуть після того, як вони випускаються. І випускники, вони зазвичай кажуть, що це були найкращі роки їхнього життя. Тому що тут формується унікальна тусовка, унікальна атмосфера сильних, амбітних, розумних людей, які один одного підтримують, які разом проходять через ці випробовування. І коли вони виходять вже в дорослий світ, вони розуміють, що, можливо, вони більше ніколи і не зустрінуть таких сильних, цікавих партнерів. І ті задачі, які вони виконують вже на своїй роботі, можуть бути якимись рутинними і не такими цікавими, як воно було в університеті. Тому зазвичай студенти згадують, що це були найкращі часи активності, якихось провокацій, інтелектуальних викликів. І це була можливість зробити перший капітал, інвестувати в якісь перші бізнес-ідеї, знайти своїх перших партнерів, друзів. Так що, да, згадую з якоюсь такою цікавою ностальгією. Ну, я думаю, наша сила в тому, що ми дуже гнучкі. Ми гнучкі і підлаштовуємось під середовище і можемо виживати, допомагати собі і своїй спільноті. У нас є студенти, які вже десь були за кордоном. Студенти з'їздили в Італію, в Америку, повернулись назад. І вони сказали, що якби війна була в цих університетах в Італії чи в Америці, ці університети б закрились. Дуже часто університети є вже великі, бюрократичні. Їм складно приймати рішення під цією вагою такої бюрократії, статусності. Ми ще молоді, ми ще голодні, тому ми можемо приймати якісь швидкі рішення, трошки сумасшедші рішення, трошки амбіційні рішення. Наприклад, під час війни, ну, ми могли б закрити університети, поїхати, а вирішили залишитися в Києві. Ми займаємося не тільки освітою, у нас є благодійна фундація, у нас є дослідницький центр. Ми інвестуємо в ці активності для того, щоб ось під час війни бути корисними, да, допомагати іншим. Ми якимось чином збудували гарні укриття, бомбосховища, щоб студенти могли вчитись. Якимось чином ми хантимо там американських професорів, що вони під час війни приїжджали в Україну і тут викладали. Да? Я думаю, це все якийсь такий, ну, трошки авантюризм, якась романтика, гнучкість, але при цьому професіоналізм. Бо якщо б тут не було професіоналів, цей авантюризм, він би, ну, схлопнувся через місяць. І я думаю, що ось в цьому є наша сила, що ми дуже одночасно гнучкі і професійні. Ну, мені подобається назва. Київ School of Economics. Ця назва існує давно. І, можливо, зараз це звучить вже як щось така типова назва, але років 10 назад вона сприймалася як така, знаєте, глобальна, знаєте, жити в Києві, але асоціювати себе з міжнародним англомовним брендом. Це було дуже цікаво. Я великий патріот Києва, я народився в Києві, і я жив багато за кордоном. І я будував свою кар'єру в Європі, де є London School of Economics, Paris School of Economics, Stockholm School of Economics. І коли я почув, що виявляється в Києві є Київ School of Economics, я зрозумів, що мені є куди повертатись, що Україна і Київ є частиною глобального світу, де є, ну, сучасний цікавий університет. І я повернувся в першу чергу через назву. Тобто вона мене заманила, і я спробував і вирішив тут залишитись. Так що так, в першу чергу це назва, а далі це люди. Неважливо, яке це місце, чи це перший поверх, чи четвертий, чи кафешка чи підвал. У нас дуже класні люди, з якими можна спілкуватись, працювати, і заради цих людей я готовий тут бути. За фахом я соціолог.
Я і вчився, і працював в цій сфері багато років. Я вчився в Нідерландах, в Іспанії, я працював в університетах різних в Штатах, в Northwestern, NYU. Я робив дуже багато досліджень в Україні. Зараз я є одним з координаторів European Social Survey. Це дуже велике дослідження, таке все європейське, яке відбувається і в Україні в тому числі. Тобто я звичайний соціолог, моя робота в тому, щоб як науковець я пишу наукові статті, збираю дані, їжджу на соціологічні конференції, ну, раніше їздив. І я будував свою кар'єру як соціолог, я захищав PhD, я був постдоком, я хотів розвиватися в першу чергу як науковець і повернувся сюди в Київ для того, щоб тут розбудовувати соціологічні дослідження. Але з часом моя кар'єра також, пішла в сторону не тільки наукову, але й адміністративну. Я став менеджером університету і став ректором. І зараз, під час війни, я в першу чергу займаюся саме адміністративними питаннями, а не науковими. Ну і зрозуміло, що під час війни ніякі міжнародні конференції вони неможливі. Це не тільки викладачі, взагалі наші співробітники, вони іноді викладачі, іноді дослідники-науковці, іноді адміністратори. Це все таланти, це найкращі люди в своїй індустрії, яких дуже, дуже складно знайти, дуже складно захантити, утримати, але це дуже круті люди. У нас є багато унікальних науковців, люди, які колись були в Америці, в Європі, вони захистили там свої дисертації, а потім вони повернулися в Україну, вирішили працювати тут. Тобто це люди, яким з одного боку трошки не сидиться на місці, бо вони ж поїхали за кордон. З іншого боку, вони захотіли повернутися в Україну, вони вмотивовані, вони хочуть бути тут і щось розбудовувати. І у них є глобальне розуміння, як працює наука, тому що все те, що вони навчились на Заході, вони принесли сюди, в Україну. І це дуже рідкісна історія. У нас є департамент економіки, магістерські студії з економіки. Там працює зараз 9 людей. Всі вони мають PhD в західних університетах. І це велика рідкість. Уявіть, що ви працюєте десь, не знаю, в будь-якому університеті, на факультеті хімії, географії, фізики, і ви заходите на свою кафедру, і ви знаєте, що ось всі ваші колеги, вони мають західне PhD, і вони повернулись в Україну і тепер працюють. Ну, я не знаю жодного іншого місця в Україні, де це є правдою. А у нас це так. І я думаю, що це ознака якості, і це саме причина, чому мені тут цікаво працювати.